Триває передача «Ранок панок», 23 березня, і сьогодні світ відзначає день такої цікавої професії – День метеоролога. Що це за професія? Я сподіваюся, що кожен знає, а особливо в тих умовах, в яких зараз знаходиться Україна, всім цікаво, що ж там буде сьогодні і завтра. Ну, якби і не тільки і чи завтра. Нарешті прийде весна? Звичайно, для мене це зараз головне запитання, і в нашій ранковій студії пан Володимир Фригович, начальник Івано-Франківського центру з гідрометеорології. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми неймовірно раді вас бачити. Я скажу чесно, скажіть, в першу чергу, ми, звичайно, будемо зараз говорити, в принципі, про ваш центр, про таку професію, як метеоролог, але чи буде вже весна, чи те сонечко, яке починає світити вчора, сьогодні, воно якби буде розвиватися, чи все ж таки чекаємо ще снігу? Можу сказати просто ще коротко про нашу професію. Все-таки виникнення цього Всесвітній день метеоролога, він в 1961 році під егідою ООН був прийнятий оце Всесвітній день метеоролога. Тобто зараз налічує 186 країн світу, які об'єдналися в цю спільноту гідрометеорологів. І оце свято якраз починається із цієї дати, 23 березня. Бо у нас, як ви знаєте, ще є одне професійне свято – День українського гідрометеорологу. Угу. Тобто це 19 листопада. Кожен рік ми святкуємо своє національне свято метеоролога. А це день Всесвітній день метеоролога. Тобто це спільнота всіх цих країн світу, об'єдналися для того, щоб можна було краще знати, впливати і все-таки забезпечити оцю нашу комфортне життя, будемо так казати. Комфортне життя для мешканців нашої землі. І все-таки, як-не-як, це дуже давня професія. І вже більше 400 років, як почали спостерігати за погодою, починаючи від температури, від інших, вологості. І як-не-як, зараз світ він набагато краще, і цю погоду вже майже всі бачать в мікроскоп. І як і з космосу, як і з усіх всіх напрямків. Тобто всі метеослужби, національні служби світу, вони працюють єдино, на одне, на результат погоди, щоб можна було спільними зусиллями бачити, як рухається, чи змінюється клімат, чи як рухаються атмосферні тиски, бо все-таки як-не-як атмосфера, яка оточує нашу кулю, вона все-таки стала величина, але по закону всіх погоди, природи, вона постійно рухається і змінюється. Тобто, так як у нас земна куля, вона кругла, сонечко постійно світить, нахил його, річний оберт. І постійно оці атмосферні рухи, вони являються, і вони є закономірні. Як би ми не хотіли, вони впливають на наше життя, і наша основна ціль – всі ці метеослужби повинні забезпечити свої країни гарним прогнозом. Тобто, якісь штормові попередження, цунамі, смерчі і інші, мається водопілля, паводки, селові стоки. І це все об'єднано у цей єдиний всесвітній метеорологічний центр. До речі, нашим членом, почесним членом цієї спільноти Микола Іванович Кульбіда, директор цього Всесвітньої метеорологічної служби. І якщо взяти відносно нас, то Україна теж є членом цієї організації, яка фактично в 49-му була одна із засновників цієї організації. І їй це дуже личить. І нам, як нашій країні, яка має безмежні простори, їй теж треба оце питання вирішити на великому державному рівні. А якщо я ще хотів сказати, бо все-таки Україна і всі держави, вони працюють на єдиний
результат. Всі працюють скоординовано, в єдиний скоординований час. І люба станція, цих станцій, які спостерігають, є морські, є арктичні, є наземні, є гірські. І вони всі спостерігають в єдиний скоординований час. І вся інформація стікає на їхні центри збігання, банки інформації, які вже потім накладаються. І в вигляді там електронних карт видаються нам. Синоптики, як люди, які спеціалісти в цьому питанні, вони дивляться, куди рухаються циклони, антициклони, як фронти, холодні, теплі. І це все прогнозується. Прогнозується для того, щоб ми заздалегідь, і як народне господарство було попереджено, і влада, і Збройні сили, і всі остальні структури, які могли би попередньо знати, що нас очікує, яка погода, які у нас. І, до речі, у нас в області штатом біля 100 чоловік. Не так уже і багато. Як для області, так, для області. І у нас якраз люди і агрометеорологи, і гідрометеорологи, і синоптики, і гляціологи. Тобто люди, які спостерігають у нас на мережі нашу інформацію в області. Якщо брати по Україні, то в нас таких 187 метеорологічних станцій і плюс 260 гідрологічних постів, які спостерігають стан по Україні. А в області в нас, я говорю, 5 метеостанцій. Високогірна Пожежевська, яка знаходиться в районі Говерли, Яремчанська метеорологічна селестокова станція. В місті Івано-Франківську дуже важлива станція, яка обслуговує і авіацію, і народне господарство, Коломия і Долина. Це весь наш підрозділ, який працює в області на погоду. Ви знаєте, коли, якраз перед тим, як випав оцей сніг, який зараз ми ще маємо його залишки, для мене було трошечки навіть дивно, наскільки все вчасно спрацювало. І завчасно навіть спрацювало. Тобто буквально за 3 дні, я не знаю, я рідко дивлюся і рідко потрапляю на прогнози погоди, але, наприклад, в соціальній мережі, в Фейсбуці, за 3 дні вже було роздруковано. Я, правда, не дивився, хто, але я знаю, що це наші метеорологи, і насправді дуже приємно, що можна побачити такий великий снігопад. Люди все одно, хоча психологічно, вже були готові. Звідки, як воно взагалі все працює? Тобто, і чи буде ще зараз сніг? От мене зараз це цікаво. Діло в тому, що була для вас негативна ситуація. Але в природі немає нічого поганого. Вона працює, і в неї свої закони. Ми проти неї ніяк не можемо вплинути. Ми тільки можемо констатувати факт. Оце, знаєте, я переб'ю, пане Володимире, от коли, от, наприклад, трапляється дощ, от сніг, чомусь зразу люди знають, що це синоптики. Ні, от всі біди, якраз всі біди починаються, коли у нас і згадують, коли починаються проблеми, як кажуть, в погоді. Так. А в погоді нема поганої природи, нема поганої погоди. І ми її повинні бачити, любити і бачити її, яка вона прекрасна, яка вона все-таки багатогранна. Є коливання, є, ви самі знаєте, бувають посушливі, бувають, от того року було вже в цей період, вже люди навіть дещо виснували, а цього року так. Але це рік на рік не приходиться, і все-таки як-не-як, як би ми не хотіли, але ми констатуємо факт. І точний прогноз, який ми даємо, і так, як ви говорили, нас радує, хоча це не для всіх радує, що наш прогноз справдився. І люди заздалегідь знають, що буде, наприклад, така погода, буде циклон такий-то, будуть сильні снігопади, будуть морози, заметілі, будуть налипання, гололедиця. Тому от для цього ця служба і існує, щоб ми могли передбачити, сказати, розказати, що люди, будьте готові, влада, першу чергу, які дії мають бути її. Тому на то вона і є. І це плюс. І якщо брати по відношенню нашої служби, все-таки великий плюс, бо все-таки ми даємо, як би ми не хотіли, в масштабі світу, ми бачимо, що оці природні катаклізми, які відбуваються, вони дуже великі приносять
Збитки. Збитки для населення, для людей, для сільського господарства, для народного господарства. Тому в цьому питанні ми завжди повинні йти впереді і попереджувати, давати штормові попередження про негоду, про якісь складні погодні умови. Чи лавини там, наприклад, в гірській частині, чи підйом рівня води. Це все моніториться, контролюється і все видається завчасно. Тому, як би ми не хотіли, ми повинні в цьому питанні працювати в єдиному. І що я можу сказати, що якщо брати в всесвітньому масштабі, кордонів для погоди нема. Якщо держави мають адміністративні якісь там кордони, то тут ми повинні бачити, що в сусіда яка погода, справа, зліва, зверху, знизу. І ця погода не складається автономно в якійсь одній чи області, чи в державі. Вона зав'язана і вона повинна співпрацювати і на високому рівні. Так, бо є циклон чи антициклон, і він не вибирає. Я прийду сьогодні на Україну, або навпаки, піду тільки в Івано-Франківськ. Так, тому от і все-таки, як-не-як, для нашої області ми живемо в такому районі, дуже сприятливому, для прожиття, для фактично погода в нас все-таки, ми... Не тільки кажуть, у нас на Прикарпатті, а взагалі Україна. Україна, кому... так, взагалі Україна. У нас ті тайфуни в всякому разі минають, як ми знаємо, що в Каліфорнії. Так, там. Я маю на увазі, є такі держави, які постійно живуть як на вулкані. І вони вже до цього привикли, вони знають, і це у них заздалегідь вже закладено у людей, у свідомості. Ми ще такого поки що не маємо, бо ми так... Ага, є, добре, немає. На який час наперед можна передбачити погоду? Тобто, ну, не більше тижня, напевно. Ну, я маю на увазі, навіть теоретично. Бо ми розуміємо, що передбачали там одну погоду, пішов циклон чи антициклон в іншу сторону, і погода буде іншою. Але в середньому на тиждень, ну, так? Найбільше і найточніший прогноз – це на 3 доби. Ага. На 3 доби. Все остальне, 4-5 доба – це вже йде консультація. Це фактично вже, можна сказати, відхилення від тої прогнозу погоди, бо все-таки, як би ми не хотіли, як би там нам комп'ютери не моделювали погоду, все рівно вони не можуть передбачити заздалегідь, як буде, чи температурний режим, чи, наприклад, опади, чи ще якісь. Чи тобто, це постійно гадати на кофейній гущі. Тому 3 доби, воно є прогноз, який відхилення має невелике, 85-90%. Тому, як би ми не хотіли, ми ще не навчилися, ми можемо там довгострокові прогнози, можемо передбачати, але що таке передбачати? Чи на рік, чи яка буде весна? Ми можемо сказати, але є така методика, коли вони співставляють, були роки, які мали такий приблизно характер погоди, і вони співставляють, дивляться, і, може бути подібне, може бути... Тому, як би ми не хотіли циклони, антициклони, вони приблизно, величина їх проходження через нашу територію, вона більш-менш стала. І хочемо чи не хочемо, але які вони будуть і з якою потужністю, не можу сказати. Я просто знаю, що якась є повторюваність і циклічність. Наприклад, були погоди з холодними періодом часу, потім наступає от по своїй якійсь синусоїді, поступають, потім теплі, потім так само, як було маловодні, засушливі, так починає через період 10-15 років знову починають бути такі. Тому антропогенний вплив людини на це впливає, якщо людина там займається викидами, забрудненням, вирубкою лісів. Однозначно, це теж впливає. А в загальному масштабі, все-таки, як би ми не хотіли, Бог, природа, вона створила, що це все повинно бути збалансовано. Гармонійно. Як би ми люди не хотіли, але вона бореться проти того, щоб все-таки була від баланс води, баланс атмосфери, баланс сонячного проміння, воно є. Ну, ви сказали, що можна передбачити на 3 доби, і я все-таки, я не можу відступити від свого першого запиту. На 3 доби дуже чітко. Я розумію, так. Передбачають набагато тобто, перед. Але якщо говорити, то точний прогноз на завтра, я вам скажу, післязавтра. І так воно і є, бо все-таки
У нас як-не-як, але є варіації. Можна вправо-вліво, але спрогнозували ми точно чи не точно, у нас як-не-як є не одна метеостанція, а є метеостанція. І в області десь, бо ви самі знаєте, в наша область чимось відрізняється. Якщо брати там Хмельниччина чи Тернопільщина, то ми все-таки пригірська територія, Карпати, у нас є свої місцеві циклони, які мають і дають якийсь вплив на нашу погоду і на нашу територію. Тому якось сказати, що 100% спрогнозувати це ніхто вам не дасть. І все-таки останніми роками, і всі це вже помічають, все-таки ці прогнози доволі чіткі. Щоб ми там не казали, от, наприклад, ну, років там, 20 тому назад, то це були сумнівні такі прогнози. Мені дуже цікаво, як синоптики, сучасні синоптики відносяться до народних передбачень. Тому що ми знаємо, що от від погоди дуже людство було залежне давним-давно, дідусі, бабусі спостерігали там. От, до речі, от завжди старі люди казали, що от сніг упав, значить лелеки прилетіли, бо лелеки на своїх крилах завжди приносять сніг. Ми це знаємо, так? Потім є такий день, кажуть, стрітення, ми теж про цей день знаємо. І кажемо, якщо в цей день весна перемогла зиму, отже, зима буде затяжною, тому що зима обов'язково забере у весни свій день. І я цього року, так, знаєте, вирішила поспостерігати. І дійсно, я зрозуміла, що ну, по народних прогнозах, що начебто зима повинна бути затяжною. Наскільки дієві, от ви особисто вірите в ці народні прикмети, чи це вже на сьогоднішній день не актуально, що сьогодні вже настільки змінилася наша природа, бо ми на неї дуже впливаємо, що це вже, ці прогнози вже не є реальними? Ну, навіть якщо брати ту народну прикмету, от про бабака. Ну, проснувся один, прогнозували ранню. Ну, ви ж самі бачите. Пане Володимире, а другий проснувся. Я скажу таку річ. Перший бабак – це тваринка, яка, як наскільки я знаю, у нас на Україні, на території, вона живе там Херсонська, де степи. Де степи. І тоді люди не витягували цього бабака, розумієте? Вони чекали, поки той бабак сам вийде. Якщо він виходить, тоді вони це. А тепер цього бабака якось витаскують. Він спить, а його все одно витаскують. Тому, ну, можливо, тут порушено. Ну, це традицією стало так, щоб має весна наступати, значить, мусимо... Це така забава його, сучасна. Так, це така сучасна забава, десь і в Америці воно звідти пішло до нас, і ми прийняли. Чи вірите ви в ці народні прикмети як сьогодні? Як не як, але все-таки народні предмети, вони дещо підтверджують, хочемо чи не хочемо. Але ми все-таки з научної точки зору, ми підпорядковуємося цим законам, які ми спостерігаємо. Є у нас свої методи прогнозування, є методи, як робити, це є один закон, тобто другий є метод. Наука. Є наука. Тому, є техніка потужна, так, яка допомагає. Так, і порівняно з тими роками, ну що, дійсно, бо тоді ми, якщо я от можу сказати, колись, коли почав перші прилади, там, барометр винайшли, то вже тоді почали оце питання вирішувати, як от мають рухатися станції з одинаковим атмосферним тиском, то значить фронти, які сунуться куди, в цю сторону чи туди. Тобто тиск, де є понижений тиск, це зона циклонів, антициклонів – це підвищений тиск. І це постійно йде така, як кажуть, і на їхніх зустрічних територіях утворюються фронти, холодні чи там теплі фронти. І це постійно йде така війна між низьким тиском і високим тиском. Тобто постійно низький тиск перетікає в зону високого тиску, і от утворюються сильні вітри, цунами, тобто всякі явища, які нас постійно... просто наука про погоду, вона дуже інтересна, складна. Я от до сих пір знаю, що таке колись в школі вчили, кожна школа мала метеомайданчик, розказували, вчитель географії, от там є така будка, отут є флюгер, отут вітер, так, то північний, східний чи південно-східний напрям, швидкість вітру, як вона оприділялася. Але це було так показово і дуже
люди дійсно тоді якось більше спостерігали. Зараз ми це дивимося, витягнутий ноутбук чи мобільний телефон подивився, а є. Хто як там розказує, йому вже так не дуже інтересно. Так. Бо кожен розказує по-своєму. І воно, якщо брати наші прогнози, вони більш точніші, а там воно так в такому масштабі світовому. І, пане Володимире, ви зачепили якраз школу, от цікаво, тому що дуже багато, напевно, знаєте, от мені цікаво, от на сьогоднішній день, от ваша професія, вона є популярною? Якщо так, то де можна здобути цю професію? Так, є. Вона дуже дефіцитна. До речі, не скажу, що вона дуже аж така популярна, бо з одної сторони зараз в нас як-не-як ми вже бачимо, наприклад, наука про гідрометеорологію, вона як вже зникає. Тобто є, наприклад, в університеті, в Одеському університеті екології, воно називається наука про землю. Тобто наука про землю, це вже під європейські стандарти, воно так підтягують. І там конкретно вже фактично не вчать, що таке гідрометеорологія, як тим вимірювати, чи опади, як вимірювати тиск атмосферний, як працювати з приладами, як прогнозувати, як воно є, може, в тій теорії, але просто воно зараз відозмінюється. Аналогічно, в Чернівецький університет теж має фах географія. Тому є в Миколаєві, не в Миколаєві, а в Херсоні є технікум гідрометеорологічний. Оце приблизно невеликий. Отже, не так багато вже. Не так багато. Зараз їх набагато зменшилось. І все-таки ця спеціальність наша, вона як-не-як дефіцитна. Дефіцитна тому, що нема в нас таких високих зарплатів. Нема, люди, наприклад, навіть молоді приходять, їм треба однозначно високі зарплати, їм треба житло, їм треба то-то-то. Ми однозначно це не можемо зробити, але все-таки ентузіастів у нас дуже багато. А дефіцит кадрів, наприклад, якщо брати взагалі нашу область, є, наприклад, на якусь зайнятість потрібна людина, а її немає? Ну, ми чи зараз все ніби якби тими силами, які є, тим ну, ми стараємося кадри підбирати. Все-таки як-не-як, бо це специфічна спеціальність. Наприклад, якщо навчити спеціаліста, чи синоптика, чи метеоролога, це треба, щоб він пройшов всі етапи. Це і зима, весна, літо, осінь, щоб він знав. Це ж не просто сидіти і міряти. Він повинен складати телеграми, шифрувати. Ця інформація не йде так просто, що я передав і все. Це все набивається в шифрованому вигляді з усіх метеостанцій світу, не тільки наших, України. Водночасно, в один скоординований час всесвітній. На наші сервери ГЦСТ, там воно вже обробляється ця інформація, накладається на карти погоди, синоптики там її определяють. Мої синоптики свої малюють карти, роблять уже поправки на ті дані, які стікаються зворотнім шляхом з українського гідрометцентру. Тобто ми даємо свою інформацію, вся територія області, і в нас, наприклад, 25 обласних центрів, і цих всіх 186 метеостанцій, збігається туди центр, потім ми даємо вже погоду зворотнім по області. Тобто по їхніх даних, що відбуватися має таке, штормове попередження, чи там прогноз погоди в вигляді бюлетеня, який ми випускаємо щоденно. До речі, я ще хотів наголосити, що у нас з цього року, з січня місяця, ми прогноз начитуємо на телефон 122. Тобто жителі нашого міста... Так раніше так колись, до речі, так, було. Так, до речі, було. І жителі нашого міста, от ви можете сьогодні переконатися, набираєте 122 на стаціонарному телефоні, і у вас буде прогноз на добу. Цікаво. І ще таке питання. Зараз всі займаються питанням глобального потепління. І, наскільки мені відомо, є прихильники цієї ідеї, цієї теорії, не знаю, як її назвати. І є люди, вчені, ті ж самі метеорологи, які не приймають це
кажуть, що це ні, що це не так, що земля просто, вона теж, як ви кажете, циклічно, вона сама себе... Так. Кому вірити? Я, наприклад, от, друге ваше, я дійсно підтримую, бо я от глобальне потепління, воно є, і ми знаємо, і воно все-таки як... Не на по даних всесвітньої американської вченого їхнього товариства потепління на 0,9 градуса в загальному по землі. Тому, бо я дивлюся, Трамп, якщо... наприклад, я ж думаю, що той же ж Трамп відмовляється зараз фінансувати цю організацію, яка цим займається, не просто ж так, що йому не хочеться. Отже, там є інші спеціалісти, які переконують його в тому, що нічого страшного в цьому немає. Так. І на це виділяти кошти, просто так викидати, не потрібно. І знаєте, завжди от люди, ми просто так дивимося цю інформацію, не знаємо, так є то потепління, загрожує воно людству чимось чи ні? Ну, людей, я розумію, вони будуть страхати всіма любими методами, так? Методами. Ні, ну ми бачимо, і дійсно по Україні я можу підтвердити, і у нас, особливо це з 2000 року, 10, 11, 15, 14, 15, все-таки по Україні воно є. І потепління є, і клімат, як би ми не хотіли, він дещо міняється. І для нас це, навіть для нашої області, це якась благодать. Для когось це гірше, для нас, бо врожайність збільшується, люди... Літо, ми нарешті літо, відчули, так, що таке відчули літо. Так, відчули літо. І ми відчуваємо, що, бо я згадую, то були постійні дощі, дощі. Так. Як це шуткували, кажуть, Київ – столиця, а Івано-Франківськ – мочовий пузир. Я так просто говорю, бо тут постійно, як не було, так постійно дощі. І так воно і... А зараз я бачу, що десь наоборот, навіть на самій території України клімат дещо помінявся. Там, де були, наприклад, менше дощів, стало більше. Де було менше сонця, стало більше. Ну і зими тепліші, так, як на мене. Так, і зими стало тепліші, ну я не знаю, бо я так все шуткую. Каже, ти коли був малим, то там снігу. Каже, ой, снігу було так, що аж... А каже, а тобі скільки було? Так, каже, мені, я був маленький тоді. Ну то тоді, зараз ти великий, тобі зараз снігу... Так як маленькому по груди, правда? Так. А так зараз, каже, тому хочете, не хочете. Але так, може, і правда є, бо ми бачили... Погоду по-своєму. Ми зараз підросли, ми її по-інакшому бачимо. Але погода в нас завжди була, і вона є найкращою. В яких би вона не була, які би вона не приносила сюрпризи, вона дуже прекрасна. І ми її просто знати повинні, пізнавати. І саме головне, це повинна бути погода в душі. Кожної людини. Я абсолютно і сприймати треба її тільки так. Абсолютно з вами згоден. І, звичайно, ми вітаємо вас, зокрема, ми вітаємо всіх, хто має відношення до метеорології. І, звичайно, ми вам бажаємо, щоб люди всі, будь-хто, хто буде з вами пересікатися, щоб вони тільки були вдячними за будь-які передбачення. І, звичайно, треба пам'ятати, що ці люди, вони працюють для нас, і щоб наше життя було комфортним. Ми дякуємо вам за прекрасну розмову. І, звичайно, ви можете привітати колег. Я хотів своїх колег. У мене все-таки дуже великий професійний колектив. Там ентузіасти. Є люди, навіть я вам скажу, що люди, які пропрацювали, у мене ветеран, який працює вже 67 років, йому 87. І у мене це начальник метеостанції. Він людина, яка все життя працює на теренах України. І він їх всіх, він в здоровому глузді, краще всіх працює, але ця людина віддана цій роботі, цій службі. Це метеостанція Коломиї, Якубяк Михайло Дмитрович. Ця людина, яка повага до неї, як ні до кого. І ці люди у мене скрізь. На високогірній станції Пожежевська є такий Довганяк Михайло Васильович. Все-таки ця станція у нас, вона найбільше по висоті по всій Україні, найвисокогірніша. І там теж працюють люди, ентузіасти. Вони ближче до Бога. І найближче до Бога. І вони дійсно бачать все-таки як-не-як, бо бачать і закарпатську сторону, і цю бачать, і бачать сніголовинні, які там відбуваються, і прогнозують сніголовинні ці. І метеостанція «Долина», теж метеостанція
гірська станція теж рахується в нас, і там ентузіасти. Ну і однозначно метеостанція, яка у мене є авіаційна метеорологічна станція, цивільна. Керівник там Шерепот Тетяна Григорівна. І ці люди, і її колектив, який обслуговує не тільки народне господарство, а й авіацію, все-таки як-не-як, а спостереження аеронавігаційні, які там проводяться, синоптичні. І це все для того, щоб тільки зберегти людське життя. Так, щоб літак дійсно вчасно злетів і вчасно сів, і без ніяких, щоб передбачити всі можливості, щоб було все безпечно, забезпечено польоти. І цей колектив, я хотів би, мій найдорожчий колектив, цей центр, який в мене знаходиться в Івано-Франківську, гідрометцентр. І ці люди, які працюють в структурних підрозділах, привітати їх з професійним святом, побажати їм однозначно тільки міцного здоров'я, щастя, благополуччя, благополуччя в родинах, в сім'ях, щоб у них і не тільки була погода на роботі, а й вдома. Хай вони працюють на благо нашої України. Дякуємо вам за вашу службу. Бажаємо здійснення всіх мрій, всіх побажань. І бажаємо, щоб цей день, день вашого професійного свята, ви відсвяткували так, щоб воно вам запам'яталося на все ваше життя. В хорошому сенсі, звичайно, цього слова. Ми дякуємо вам за змістовну, чудову розмову. А наших маленьких глядачів запрошуємо на перегляд мультика.